Рейд по точках продажу новорічних ялинок в Дніпрі розпочався вранці. Інспектори намітили три локації. Вирушили перевіряти наявність у підприємця дозвільних документів для реалізації цих дерев. А саме... Договор з благоустроєм міста, де в договорі прописано точний адрес даної точки. Ну, в даному випадку ми знаходимося на Олександра Поля 110. Да? Також до договору прикладається план-схема, в якій указано на п'ятисотці точне розміщення. Пан Іван займається ялинками 10 років. Зараз на продаж у нього 300 дерев. І кожне має свій чіп. Це запорука легальності походження ялинки, яку легко перевірити, каже підприємець. Треба лише зайти на сайт Укрфоресту. Але власник наступного ринку каже, цим мало хто переймається. Как бы есть, бабушки спрашивают, ну, мы показываем. У нас лично ничего не поменялось. Может, как у потребителя поменялось, что он более уверен в том, что он купил там елку, она не украдена или откуда-то там, не знаю, с плохого места, что это действительно выращена елка для продажи там. Зазвичай дерева закуповують у держпідприємствах і приватних розплідниках різних областей України. Найчастіше – Волинської та Полтавської, розповідає пан Гурген. Вартість – від 200 до 1000 гривень. Ціна залежить не від висоти новорічної красуні, а від її пишноти. До речі, деяким покупцям того і треба. Що пишніша, то краще. Щоб ёлка була красива, пишна, і значить, вона на наступний рік принесе удачу, успіх і благополуччя. Остання зупинка чергової перевірки – вулиця Робоча, 75. Власник точки продажу вийшов не одразу. Інспектори взялися перевіряти документи, але продавцю така увага не прийшлася до душі. Що случилось? Реклама. От, пожалуйста, документи є. Ребята, я вас умоляю, можна заберіть це все? Мужчина, подождіть, куди ви ходите? Можете показать чипы нам на елку? Это самосека, понимаете, что такое самосека? Нет, не понимаю. Нет? Объясните тогда, вот, пожалуйста, что а такое самосека? Это самосека, не знаете, что такое? Да, я не знаю. Да. Будет вызван инспектор непосредственно, где он вызовет полицию и будет выясняться совместно происхождение елок. То есть непосредственно, где чип, соответственно. Если... Так, чіпів не буде, будуть займатися. Врешті стрічки таки знайшлися. І за документами місце продажу офіційне. Тож чого злякався хазяїн ялинок, ми не зрозуміли. Загалом по Дніпру таких точок 162. Нелегальні дерева зазвичай продають у віддалених районах, кажуть інспектори. Цьогоріч знайшли уже двох порушників. За незаконну торгівлю ялинками підприємцю загрожує штраф від 800 до 1300 гривень. Подібні рейди ялинковими базарами триватимуть до 31 грудня включно. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.